Это моя бабушка Фатма, это мой дедушка Эмир Хусейн. Эта фотография была сделана в 40-м году. Лица счастливые, глядящие в будущее с надеждой. Да, они не знали, какие испытания им предстоит пережить. Кримський татарин Равіль Янгаличев згадує, його бабуся не дожила декілька місяців до моменту, коли родина змогла повернутися на свою батьківщину в Крим. Дідусь хворів та помер набагато раніше. Мені намного жаль, що непосередньо мої бабуся і дідусь, які саме пережили депортацію, так і не змогли повернутися в Крим. Равіль згадує, з дитинства йому розповідали про насильницьку депортацію його народу та про повернення на батьківщину. У бабусі під час депортації в брудному вагоні була на руках двомісячна її дитина. Дитина не змогла пережити довгий шлях, але найстрашніше, що наглядачі просто викинули тіло дитини на рейки. Дитину не змогли поховати. З цим тягарем бабусі довелося жити все життя. Бабуся розказувала, що всі були в одну ніч депортовані в місто Маргілан Узбецької СРСР. Через деякий час частина родичів намагалася повернутися до Криму, особливо після смерті Сталіна, але так і не вдалося. Чоловік розповідає, що не занепадати духом депортованим допомагала згуртованість. Моєму дідусі цієї ночі, 18 моєму дідусю тієї ночі, 18 травня, вдалося взяти з собою невелику валізку з інструментами. Він був перукарем. Він працював фактично за пляцок, який щедро роздавали узбеки за роботу. І завдяки цьому йому вдавалося утримувати свою родину і родичів. Равіль Янгаличев пояснює, що попри відстань завжди намагалися підтримувати зв'язок з родичами. А ось в Крим до 90-х років минулого сторіччя їздили лише як туристи. Вона зроблена в Узбекистані і где-то мені тут порядка 6-7 років, тобто где-то 80-й год. От ще ми приїжджали в гості, так були які великі розстояння. Треба було преодолити для того, щоб ми все одно спілкувалися з родичами. Равіль Янгаличев каже, масово народ почав повертатися на рідну землю лише в 1989 році, оскільки до цього не вдавалося влаштуватися на роботу і не давали прописку. Я наблюдав ці картини, коли приїжджали старики, переживши депортацію, повертались в Крим, і першим ділом вони цілували землю. Равіль та його батьки народилися вже в депортації. Тато з мамою в Узбекистані, а він в місті Грозний Чеченської Республіки. Повернулися до Криму наприкінці 1991 року. Многі віддавали свої. Багато хто віддавав свою нерухомість в місцях депортації за копійки, і цих грошей не вистачало, аби по поверненню придбати житло. Єдиний вихід був купувати земельні ділянки і будувати все з нуля. Треба було дуже багато працювати. Не було елементарної інфраструктури, газу, води і тощо. Воду привозили по визначених днях лише. І все це було на початку 90-х років. В Сімферополі чоловік закінчив університет і за розподілом на роботу в 1997 році поїхав до Запоріжжя. Нині Равіль працює стоматологом. Разом з дружиною відкрили власну клініку. Виховують сина, який наслідує батька. Чоловік згадує, раніше до Криму їздив чи не щовихідних. У 2013 році хотів повернутися, але кордони закрили. То, що зараз відбувається, називається м'якою депортацією. Кримські татари в Криму й досі страждають. Мого колегу, з яким ми тісно спілкувалися, засудили на 10 років ув'язнення за тероризм, а тероризм його полягав в тому, що він дотримувався канонів ісламу. Все, що він робив, відвідував мечеть. Равіль Янгаличев допомагає бійцям АТО, є членом організації «Тризуб Дентал». Також сподівається на деокупацію Криму. Нам, звісно, треба все одно. Нам треба продовжувати бути згуртованими і єдиними. Нам треба міжнародна допомога з огляду на ситуацію, а також потрібна і підтримка від нашої держави. Це все сприятиме сучасній деокупації. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.